Смертельний коронавірус наближається до України. Одну людину з підозрою на захворювання госпіталізували у Мінську. Хворих уже виявили в Таїланді, Японії, Південній Кореї. Про кілька випадків повідомляють і в Росії. А в китайських містах, звідки поширився вірус, почалася паніка. Більше про ситуацію далі в сюжеті. Карантинна ізоляція. У такому режимі живуть нині китайські міста Ухань, Хуанган та Еджоу, що в провінції Хубей. Саме там зафіксували масове поширення невідомого раніше коронавірусу. Заходи безпрецедентні. Населені пункти закриті на в'їзд і виїзд. Жителі запасаються харчами та замикаються вдома. У крамницях порожніють полиці. За продукти покупці вчиняють бійки просто на касі. Із містами, де проживає 20 мільйонів людей, перерване автобусне та залізничне сполучення, скасовані авіарейси. Скільки триватиме ізоляція – невідомо. Здається, ця ситуація з коронавірусом зараз значно серйозніша. Нам тут видали багато масок, і навіть родичі попросили привезти масок і їм, бо в Китаї всі розкупили. Я не боюся повертатися до Китаю, я просто виснажена. Нас тут четверо друзів, ми втомилися і хочемо додому. Спалах вірусу зіпсував китайцям свято. Через його поширення влада Пекіна скасувала всі заходи, присвячені Новому року за місячним календарем. Він настає у ніч проти п'ятниці. За офіційними даними, у Китаї зафіксували вже понад 600 випадків захворювання на пневмонію, спровоковану коронавірусом. 17 людей загинуло. Є заражені і за кордоном. Два випадки за останню добу у Гонконгу. Серйозність загрози вивчають уряди різних країн на найвищому рівні. Очевидно, кількість інфікованих зросте. Ми пильно стежимо за ситуацією в Ухані і вживаємо превентивних заходів. Представники служби охорони здоров'я моніторили прямі рейси з Уханя. Усім прибулим пасажирам роздали рекомендації, що робити у випадку захворювання. Аеропорти по всьому світу проводять додаткову перевірку пасажирів. За допомогою спеціальних систем роблять скринінг на підвищення температури. Усіх із підозрою на застуду направляють у шпиталь. Якщо цю зону перетне хтось із температурою тіла вище 38 градусів за Цельсієм, система подасть сигнал і вкаже саме на цю людину. Далі пасажира огляне лікар. На випадок, якщо він заразився новим вірусом, у нас розроблений спеціальний план заходів спільно з державним шпиталем. Цього тижня у Женеві засідає надзвичайний комітет Всесвітньої організації охорони здоров'я. Поки що чиновники не поспішають оголошувати надзвичайну ситуацію. Інформації замало. Завтра комітет продовжить роботу, щоб оцінити рівень небезпеки. А щоб захиститися від коронавірусу, ВОЗ рекомендує не забувати мити руки з милом, прикривати рот і ніс під час кашлю чи чхання, термічно обробляти м'ясо та яйця, уникати контакту з людьми з ознаками застуди. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер.